Отже, вправу цю, над якою ми працювали, ви закінчіть, будь ласка, ви бачили, що треба виписати. Правила, будь ласка, довчіть, про які ми говорили. Так, сьогодні вчителька української мови та літератури Запорізької загальноосвітньої школи номер 69 Наталя Третяк викладала для 6 А-класу тему «Число іменників». Каже, це не перше дистанційне навчання, тому як діти, так і вчителі пристосувалися до роботи онлайн. За її словами, сьогодні на уроці були присутні 25 із 27 учнів. Звичайно, специфіка уроків в інтернеті трошки інша, ніж в класі, тому що так як діти пишуть українську мову в різному режимі, то ми намагаємося працювати в форматі піднятої ручки, або в чаті відповіді, або в тестових завданнях. Бо на уроці легше зорієнтуватися, хто написав завдання, хто ні. А тут трохи час обмежений і чекати трохи важче. Не всі діти вмикають камеру, тому не можна зорієнтуватися. Тому ми навчилися вже за цей рік і ручку піднімати, і салютики показувати, і емоції свої показувати, і відповіді ставити плюсиками, або вибирати букву, або вибирати слово. Звичайно, живі уроки набагато краще, але також ми тут шукаємо варіанти виходу з ситуації. Вчителька математики Наталія Яценко розповідає, вакцинувалася ще влітку Файзером двома дозами. Чи складно викладати ваш предмет саме онлайн? Ну, онлайн, мабуть, усі предмети складно викладати, тому що це зовсім по-другому урок. Це зосередитись важко, тому там вдома там кішка або там хтось ще, і увага уходить. У мене 5-й В, ну, батьки розуміють, ми працюємо в тому напрямку, щоб у нас було все гарно. Ми вакцинувалися всією сім'єю, ми вирішили разом, така була нагода, і в нас була мета, я вже зрозуміла, що робітники освіти, вони мають вакцинуватися, і ми нікуди від цього не дінемося, бо ми працюємо, ну, з з сім'ями, з дітьми, багато учнів, багато класів. І тому вакцинуватися чи ні, ну, для мене це не було проблемою. Я вирішила так. Загалом сьогодні для учнів 69-ї школи з 5 по 11 клас дистанційно викладало 20 вчителів, розповідає директорка навчального закладу Людмила Борисенко. Каже, до школи зараз ходять 450 дітей. Це учні з 1 по 4 класи. Дистанційне навчання запровадили через те, що станом на 22 вересня відсоток вакцинованого персоналу в школі складав 69,8%. Вчителів у нас 107, вчителі 82, вчителі 82 і 25 технічних працівників. Згідно пункту 15 постанови Кабінету міністрів України 1236, ми можемо навчатися в очному режимі, якщо тільки 80% наших працівників вакциновано. Але ми розуміємо, для нас є два важливі фактори, що ніяке дистанційне навчання не замінить очного, стаціонарного, традиційного навчання. І другий важливий фактор, я як директор розумію, що самий ефективний засіб боротьби з цією епідемією – це щеплення. Тому ми, скажімо так, цілодобово працювали 23-го числа і працювали з людьми щодо тих, хто ще не зробив першу вакцинацію, хто не зробив ПЛР-тест і одужав. На ранок у нас 80,4% вакцинованих людей. Загалом по місту понад 70% закладів, в закладах працівники вакциновані на 80%. Там 72% по дошкільним закладам, 73% по дошкільним закладам і 72% по школам. В натуральних показниках 96 садочків і 64 школи. На сьогоднішній день нема ніяких механізмів і ніхто це не робить, ніхто не примусив вчителя вакцинуватися. Школа досить самостійна організація, є директор школи, є педагогічна рада школи, яка визначає режим навчання і яка організовує всю її діяльність. Тому, коли директор школи получає інформацію про те, що є 80%, збирається педагогічна рада і визначає, що з такого-то числа заклад освіти працює в тому чи іншому режимі.
У 69-й школі сьогодні заплановані збори педагогічної ради, де ухвалять рішення, що з понеділка школа перейде з дистанційного на звичайний режим навчання, сказала директорка Людмила Борисенко. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.